Схованку з колекцією старожитностей виявили в колишнього народного депутата Валерія Горбатова. Про чергову знахідку в екс-голови Ради міністрів АР Криму повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. За даними слідчих, історичні артефакти, ймовірно, були вкрадені з музейного фонду України або знайдені під час незаконних розкопок. Працівники ДБР знайшли у колишнього народного депутата ще одну колекцію стародавніх українських артефактів. Зокрема, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону 11-12 століття, прикраси, шоломи, ікони, інші предмети, які мають історичну та культурну цінність. Знахідки, як і попередні, наразі передано на відповідальне зберігання до Національного музею історії України. Надалі планується призначення судової мистецтвознавчої та оціночної експертиз для встановлення культурної цінності об'єктів, їх вартості. Обидві колекції, за попередніми даними, коштують мільйони гривень.